Все. Погнали. Починаємо. Всім привіт. Вітаємо. Вітаємо наших читачів, глядачів. З вами іде стрім з бібліотеки імені Павла Тичини, Центральна бібліотека міста Києва, Центральна районна бібліотека Дніпровського району. Ми запросили сьогодні до нас на гостину молоду письменницю успішну з Рівного. Ксенія Циганчук зараз перебуває в Рівному, от, і приділить нам годинку свого часу, щоб поспілкуватися з нами в прямому ефірі. Наша сторінка на Фейсбуці, ми вже в карантині розвиваємося і почали проводити отакі вже зустрічі з письменниками, бо оскільки живі зустрічі зараз недоступні, заборонені, але все одно культура у нас триває, і нам всім хочеться і спілкуватися, і ділитися новинками, і знайомитися. І тому бібліотека імені Павла Тичини міста Києва старається для вас. Це вже в нас третя така зустріч онлайн в такій цій програмі StreamYard. Вже у нас була зустріч з Дарою Корнійна за минулі два тижні, з Анастасією Нікуліною. Сьогодні у нас Ксенія Циганчук з Рівного розкаже про свою творчість, про свої романи, і ми познайомимося ближче. Так, зараз почекаємо ще, скільки нас люди долучаються потихеньку, долучаються рівно 14-та година. Ми всіх чекаємо і десь годинку поспілкуємося, познайомимося і зарядимося гарним настроєм і дізнаємось щось нове. Правда, сьогодні у нас буде така моторошна розмова, бо Ксенія, вона пише про таке моторошне все, хоч ця прекрасна, мила, юна дівчина, але книжки в неї трошки моторошні. У нас в бібліотеці, давайте я почну з того, що покажу нашу книжку, яка в нас є в бібліотеці. Це та книжка, яка зробила Ксенією знаменитою, відомою, да? Ксенія, в 2016 році. Почалося з цієї книги, з коронації слова. В 16-му році вона здобула премію за кращий гостросюжетний детектив. Ось, і фактично з цього все почалося, по великому рахунку. Якщо не рахувати, да, якихось... Коли приходить темрява, зараз вам покажу назву. Ось така от моторошна обкладинка. «Темрява рука», от ви видали його видавництво «Клуб сімейного дозвілля», великий наш харківський гігант, да? Це така дуже велика, думаю, удача, правда? От ми вас теж принагідно привітаємо, хоч це було там 4 роки тому, да, вже 4 роки. От, рівно, да, виповнилося. От, давайте почнемо нашу розмову з цього вашого моменту, коли ви прокинулися знаменитою, прокинулися нарешті письменницею, яка має в руках власну книжку з відзнаками, і ще й від кокотюхи відзнака «Золотий пістоль», який таку чудову для вас передмову тут написав, да? Про те, що цю книжку треба читати вночі, коли темно і моторошно. Так, слухаємо вас, Ксенія, там, скажіть вам слово. Ну, насправді ця книга була написана задовго до того, як була відправлена на коронацію. Вона в мене довгий час на комп'ютері просто зберігалася. Ось, і зберігалася. Я не знала, що з нею робити, насправді, так, по великому рахунку. А то був десь орієнтовно 15-й рік, коли я все-таки вирішила щось кудись її прилаштувати. І мені багато стало знайомих казати «відправ на коронацію». І я все-таки вирішила, трохи боялася, відправила все-таки. Ось, і пам'ятаю, вже на той момент оголосили про вручення, про дату вручення, але мені так ніхто не зателефонував. І я собі вирішила, що я вже пролетіла, що нічого не отримала.
І пам'ятаю, то лишалося днів 10 до вручення, як мені зателефонували в п'ятницю о 8 вечора. Тобто це реально не той час, коли чекаєш дзвінка взагалі, так? Хіба від друзів? Ну, да. Кінець робочого дня явно. Так. Ось. І перетелефонували і питають, а ви така-то-така? То кажу, так. А ви відправляли на коронацію свою роботу? Кажу, так. А як називався роман? Ну, кажу, коли проходить темрява. Ну, ми раді вас запросити на вручення такого-то числа, на таку-то годину. Ось. І все, і більше нічого не сказали, абсолютно не сказали, яка номінація, що там, як. Я довгий час думала, що, можливо, може, мене просто запросили як учасника, а там далі ще будуть якісь, можливо, я увійшла там, наприклад, ну, в якийсь там короткий список, так, ось, і ще невідомо, чи я щось отримую, чи ні. От, і вже коли на коронації вже стало це відомо, так, ну, це було так, це дуже було хвилююче, це я взагалі боялася, аби там не замліти на сцені. Ось, але так, відтоді все змінилося, запропонували книгу надрукувати в клубі сімейного дозвілля. І я зараз скажу, в грудні вона вийшла 16-го року. Ось. Ну і відтоді вже там пізніше з'явилися ще книги. Дякуємо за цікаву розмову. Отже, в той момент ви вже нарешті усвідомили, правда, що от я письменниця, правда? Чи коли це було? Чи раніше, коли ви там, не знаю, щось писали вдома, якісь нотатки, в дитинстві це сталося, чи коли? Ну, перші твори в мене були опубліковані, я ще в школі навчалася, це в міській, в рівненській періодиці було. Ось, але я скажу, що навіть коли вийшло, коли приходить темрява, я ще себе не відчувала письменницею. Мабуть, це тільки зараз починається все усвідомлювати, коли вже є не тільки ця книга, коли вже п'ятий роман має скоро вийти в фоліо. От зараз я вже більш-менш починаю себе відчувати письменницею, тому що вже є певні книги, вже є певний доробок. Тобто вже якийсь досвід за плечима справді є, так? Не лише одна книжка. Нагадую, друзі, що в нашій бібліотеці є ця книжка перша Ксенії, коли приходить темрява. Це справді дуже страшна книжка. Я її прочитала. Страшні. Теж страшні? Не такі страшні. Не такі, боже, я не знаю, я чесно вам скажу, в мене так от, я це читаю, в мене так серце. Це було страшно, там, це хорор-трилер, психологія, Ксенія там розбирається з фройдизмом, да, цікавилась на той момент, мабуть, да, фройдизмом, всіма-всіма історіями, підсвідоме, несвідоме, его, я, воно і так далі, заглиблюється в людську психіку, закручений сюжет, закручені вбивства такі ступні вірусні і гидкі, да, ніде правди діти. От тому, хто любить отаке напруження пережити під час читання, хто любить ходити на ужастики, на ці жахастики, да, на хорор-фільми, в кіно, то радимо цю книжку. Але, мабуть, тут треба написати, да, вагітним людям зі слабкою психікою і так далі, не рекомендуємо. Я пропонувала в видавництві поставити там обмеження вікове. Рекомендувалися, ну, вже як є. Ясно, ясно. А назва сама така, як поетична, я б сказала, навіть з такою ритмікою. Це як вона, довго ви її вигадували? Вона прийшла до мене десь на середині книги. Випадково абсолютно прийшла, спало мені на думку. Я пам'ятаю, йшла туди на роботу, це був ранок. Переходила таку дуже вулицю, там дуже багато машин, все, от я не знаю, на середині дороги, мене так осяяне таке прийшло, як можна назвати цю книгу.
Ось, я не зовсім пам'ятаю хід думок, які передувала, але я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли так, знаєте, як лампочка загорілася десь там в голові. Я зрозуміла, як цю книгу треба назвати. Ось. Прийшло, так. Скажіть, будь ласка, я коли читала таку книжку, думаю, ще написано «Робота над книжкою з 2010 до 2016 року». Тобто досить довго ви жили з цією історією. А самі вам було страшно, не знаю, ви самі себе налякали цим? Як? Вам потім, як вам ходилось потім рівненськими стежинами, парками? Чи ви там не озиралися, як ці всі рівненчани? Там всі рівненчани жили в такій, можна сказати, пандемії, як ми живемо, в ізоляції, бо всі боялися цього маньяка, який всіх, там, не знаю, вбиває безліч людей і невідомо за яким принципом. От. Ну, на той момент я вивчала, я дивилася різні програми про психологію маньяків, читала статті в інтернеті, і, ну, звичайно, воно неприємне. Тому так, певний осуд лишився, особливо, коли от ти більше з цим розібрався, ти краще розумієш, як це все відбувається, які бувають, які були в реальності випадки, як жертва потрапляє на гачок. Тому, ну так, більше придивляєшся до людей, більше якось по-іншому на все дивишся. Ну, так, це змінює. В принципі, написання детективів змінює. Я дивлюсь просто навіть по своїм знайомим, вони такі більш безпечні. Вони вони більш довірливі до чужих людей, вони там якось це все по-іншому. От я для свого поліцейського детективу, який в мене зараз проєкт на реальних подіях, спілкуюся відповідно з поліцією, і ось один з працівників сказав мені таку річ, що це звичайні люди можуть відпускати своїх дітей, наприклад, піти самими піти з дому до школи чи зі школи прийти додому. Ми не відпускаємо. Тобто поліції, ну, вони знають, які випадки бувають, вони, причому мені розповідали багато випадків, це з харківської поліції, і коли ти звичайна людина, відсторонена від цього всього, тобі здається, що, ну, там десь хтось когось вбив через, ну, я не знаю, спадщину, наприклад, так, чи через там ревнощі, чи через ще щось. А насправді дуже багато злочинів кримінальних, так, вбив стається, ну, взагалі не зрозумілі якісь такі причини, абсолютно на перший погляд, взагалі логіки не бачиш, навіщо це треба було робити. Так? І, ну, коли ти справді знайомишся з цими справами, з тим, які реально відбувалися, по-іншому починаєш на все дивитися і справді по-іншому все сприймаєш. Тому так, якось змінюється. Жити стає страшно, да? Жити стає страшніше, правда? Так, до нас долучаються читачі. Просимо вас всіх активніше підключатися до нашої розмови, пишіть нам питання. Тут бажають гарного ефіру, я дуже вдячна, дуже приємно. Питають, чи є книга в бібліотеці? Є книга в бібліотеці. Записуйтесь в чергу, будь ласка. Кажу, записуйтесь в чергу читачам. Отже, тут у нас питають, я бачу одне питання. Пані Надія Прощак, хто з письменників, які пишуть в жанрі детективу, є для вас кумиром? Так, кумир. Ну, я скажу так, з дитинства це в мене кумир Агата Крісті. Коли я писала оцю книгу, коли приходить темрява, до цього в мене було оповідання, переважно це більш такі філософські. Ось за романи я не бралася. Але от минув час, я захотіла щось, ну, більш такого серйозного, ніж оповідання, більш великого. І я вирішила, що це буде детектив. Мені дуже хотілося от так в стилі Агати Крісті, коли до кінця не можна зрозуміти, хто вбивця. Ну, тобто трилер – це, звичайно, це якби не стиль Агати Крісті, але от є такий коник, коли до кінця не можна зрозуміти, хто вбивця. Мені дуже подобається це в детективах.
Ось, і от найбільше, мабуть, саме от вона вплинула на мене. І дуже подобається Едгар По, теж його твори подобаються. Це, мабуть, ті, які для мене от, є взірцями, так? По насиченості, по взагалі по тому, як описуються події і як складений сюжет, і найголовніша розв'язка, це ось вони. Так, тут я ще десь бачила. Що? Із сучасних когось ви читаєте зараз, от не знаю, наші українці чи іноземці, росіяни? Зараз, наприклад, буквально от вчора почала книгу Герритсон, не хірург, хірург я вже прочитала, асистент почала. О, я знаю, нас читачі люблять це. Я дивлюсь на обкладинку, і мені вже страшно робиться цього асистента. Вона така моторошна, насправді, книга. Я буквально десь до сотої сторінки вчора дійшла. Так. От, Грамм подобається, Пола Гокінс. Та, якщо брати з сучасних, якщо брати українських, Коломійчук, так, ну, тобто, є автори, які мені подобаються із сучасних теж. Тут було питання стосовно, коли приходить темрява, де придбати. То якщо говорити про коли приходить темрява, то є електронні варіанти на Якабу. Ну, або... Да, продаж. Якщо продаж, то це сайт Якабу або сайт Клуб сімейного. Ой, вже тираж вийшов. Тираж уже вийшов. Тираж уже вийшов цієї книжки паперовий, тільки в електронному я бачила, воно подається. Але Ксенія зараз нам розкаже про свої новіші, не менш цікаві твори. Так, ми знаємо, що у нас поліцейська трилогія частково створена і завершується. Так, розкажіть нам про поліцейських. Бачила в інстаграмі у вас фотографії, там, де ви повертаєтесь з нічної зміни разом з патрульними. Як це все було? Ну, задум прийшов, зараз скажу, ну, доволі давно, ще, мабуть, десь за рік до того, як я почала це все вцілювати в життя, може, навіть і давніше. Перш за все, я поспілкувалася з патрульними рівненськими. Якось був захід у бібліотеці, де поєднали, от запросили мене і запросили патрульних. І ми зробили таке міні-розслідування, типу як інсценування було вбивство там. І ми, типу, як проводили розслідування. В такому плані ми це все робили. Ось, і там я познайомилася з патрульними і висловила свою ідею. Ось вони сказали, що для цього треба спеціальний дозвіл. Якщо отримаю, ну, значить, можна. Дозвіл я з часом отримала, і відповідно зараз можу з патрульними їхати, патрулювати. Ось ми заздалегідь домовляємося, насправді це не так і часто відбувається, але час від часу, переважно це вночі, ну, бо вночі вільний час, як то кажуть, так. Ось. Ось, ну і вночі, крім того, цікавіше, більше злочинів відбувається, тому от так це все проходить. А пізніше, коли вже почалася робота над самим проєктом, у видавництві домовилися з поліцією, щоб спочатку з Київською, потім з Харківською, щоб мені надали певні справи, які дійсно в Україні відбувалися. І щоб твори ми зробили на реальних подіях. Відповідно, ось, не знаю, як видно, не видно. Давайте по черзі, да, покажете спочатку одну, потім другу. Криваво ми сідали, це перша книга так, цієї серії. Буквально от недавно отримала примірники другої книги «Убивці з підземелля». Видно, трошки вище покажіть. Вище трошки підніть. Є, так. Ось така вулиця там, да, ліхтарі, ага. Обидві книги на реальних подіях. Так, ну, звичайно, там змінені імена, змінені локації, змінені дати, все це змінене, тому що якби, я не маю права видавати якоїсь персональних даних, так?
Ось, ну, насправді я навіть їх не знаю, мені не повідомляли, мені вже відразу дали справи з вигаданими іменами. Ось, ну, але тим не менш, обидві ці книги на реальних подіях. І до того ж, наприклад, якщо брати ось убивця з підземелля, то оце підземелля, воно реальне, воно в Рівному існує. І воно таки є загадковим. Його розкопали кілька років тому. Проводили дуже багато експертиз, але досі не змогли встановити, що там колись знаходилося. Тобто є певні легенди, є більш вірогідні так, варіанти того, що там колись було, але ніхто насправді достеменно не знає, тому що всі документи втрачені. Ось вони або вивезені за часів, я не знаю, Радянського Союзу в Росію, або за часів Другої світової війни в Німеччину, або, можливо, ще раніше десь там в Польщу. Так, тобто, що там і як було, невідомо, але тим не менш, екскурсію мені там проводили, я дуже вдячна, мені там проводили екскурсію, тому те, яке воно тут зображено, це так і справді є, яким я його побачила. Ось, і використала для книги одну із легенд, які от є про це підземелля. Так. Ось. Міські легенди, так? Так, ну так. Цікаво. А ви вважаєте себе свою таку одну з своїх місій? Популяризацію Рівного, там якось освітлення його якоїсь історії, там, напевно, ви вже знаменитість у Рівному, да? Вас пізнають на вулицях. Ну, часом буває, насправді, да, підходять або там і в кафе, або там в спортзалі, пам'ятаю, ну, буває, да. Ось, хоча, якби, ну, не вважаю там себе якоюсь знаменитістю такою великою, ну, але тим не менше. Стосовно популяризації Рівного, мені дуже приємно, що книжки продаються по всій Україні, відповідно, люди можуть дізнатися про Рівне більше, так, зокрема, там, наприклад, з цього, та убивця з підземелля, про те, що в нас є таке підземелля, можливо, приїдуть до нас туристи. Насправді, це підземелля зараз на нього виділений європейський грант, і там планують зробити квест-кімнати, дуже надсучасні такі, так. Вони хочуть залишити стіни, все це залишити в такому вигляді, в якому воно є, але зробити це підземелля безпечним для людей, які туди спускатимуться. І ці квести будуть фактично сценарії для квестів це розроблені таким чином, щоб людина могла дізнатися історію цього підземелля. Тобто воно планується ніби як із освітньою метою, в той же час розважання, так, щоб і туристи там були. Ось, і так, щоб і пам'ятка лишилася, так, але ж і людям було приємно, не просто так прийти і подивитися, що там колись щось було. Ось. Тут я дивлюся Що? Да, тут питають вас про. Зараз я зачитаю питання. Ви така тендітна і гарна, що твори подібного жанру важко з вами. Щось проблема зі зв'язком? Пропадає звук і зображення. Детективи і хорори. Чому я пишу? Зображення щось там, під гальмою трошки. Чому я пишу? Чи пишете інші жанри? Питає. Мені подобаються детективи. Я люблю книги і фільми, де багато подій, де вони закручені, де є якісь головоломки, тому саме вибраний цей жанр. Хоча насправді в планах є інші жанри, і фантастика, і магічний реалізм, і драма.
В планах є інші жанри, так. Але от поки що працюю над серією поліцейського детективу, тож поки на це. Ясно. Тут ще запитання таке цікаве. Чи траплялися з вами періоди творчих криз? І як ви їх опановуєте? Які у вас методи? Творчих криз? Важко відповісти на це запитання. В принципі, не так давно так постійно пишу, скажімо так. Я писала, якщо брати творчу кризу, це, можливо, на мене була... Я тоді закінчувала школу, мої твори почали публікувати в періодиці. Потім навіть вийшла перша книжка оповідань. Я дивилася на людей, на те, що дуже багато хто не хотів читати, так от, і на однокласників, і на друзів, знайомих, і взагалі так. І в мене якась була така, відтоді, мабуть, така криза з'явилася, що кому це потрібно, воно нікому не потрібно. І тоді я кинула писати, був такий момент, і кинула, зараз скажу, в 19-20 років орієнтовно, і почала писати орієнтовно в 24. Тобто довгий період я за це не бралася. І от якраз тоді з'явилася книга «Коли приходить темрява». Це фактично, ось в мене була перерва. Спочатку я писала оповідання, так, причому в жанрі, тут мене питали за жанр, так. Перший мій жанр – це філософські оповідання, насправді. Ось, а через, після цієї перерви, коли я захотіла написати роман, коли я зрозуміла, що я все-таки хочу писати, я вирішила написати роман, але вже в жанрі детектив. От так от якось мені пригадалася мрія дитинства написати детектив, так, щоб до кінця не можна було зрозуміти, хто вбивця, отак воно і повелося. Ось. Після цієї книги я ще почала писати «По той бік пам'яті». Це все теж було тоді. Давайте поговоримо ще окремо про цю книжку, яка є особливою для суч Укрліту, так сказати. І, мабуть, тоді в мене була друга криза, коли я не знала, взагалі, от в мене було написано, коли приходить темрява, але я не знала, що з нею далі робити. І своєрідна криза була, тому що от, ну, нібито ти пишеш, а хочеться десь ще ж побачити це от в такій твердій обкладинці, щоб це, ну, хтось теж читав. Але якось з часом, нам для цього треба було насправді, якщо в першому випадку для кого це потрібно, на запитання я просто сказала, мені це потрібно, і таким чином криза була подолана. А в другому випадку, коли я думала, як же ж так донести це до читача, я зрозуміла, що відповідь на це питання – це подолати свої страхи і звернутися до видавця, так, якщо так коротко. Я відправила тоді на коронацію. Ось. Ну, так от воно відбувалося. Скрізь. Дякуємо, що поділилися. Це справді комусь і поможе теж. Так, у нас тут ще купа запитань. Пані Людмила питає, хто саме домовлявся про те, щоб дати вам справи, наскільки, ну, мабуть, поліцейські, чи наскільки важко домовитися про отримання такої інформації, ці, якщо це не таємниця? Ну, насправді, я думаю, що в мене, мабуть, би не вийшло, якби не видавництво. Як вони це робили, я не знаю, але знаю, що врешті-решт дозвіл я отримала. Ось. Для перших разів мені треба було з'являтися саме от до них на службу, вони хотіли мене бачити, кому вони будуть давати ці всі справи, вони хотіли зі мною познайомитись. Ось, і тільки після цього вже почалася співпраця. Тобто я думала, що вони придивлялися до мене. Ось, мабуть, я цей тест пройшла успішно, і таким чином зав'язалася співпраця.
Ось, так. Ясно. Чи читають ваші рукописи друзі? Чия думка цікавить вас ще до того, як віддаєте рукопис у видавництво? Так, друзі читають. Є серед моїх знайомих, серед друзів люди, які саме люблять читати. І, відповідно, їхньою думкою я найбільше цікавлюся, тому що це підготовлені читачі. І я знаю, що якщо я їм дам, вони мені скажуть, перше, правду, де щось сподобалось, де не сподобалось, а по-друге, вони оцінять як досвідчені читачі. Це важливо, тому що коли ти вже багато книжок прочитав, ти можеш справді бачити десь якісь білі плями, десь якісь недогляди, або навпаки, десь коли добре. Тому це друзі мої, насправді їх небагато, троє-четверо, але все одно мені приємно, що вони за це беруться і допомагають мені. Ось. Так. І щось, іноді доводиться щось виходу, да? Щось переписувати. Так, ще там у нас питаннячка. Чи хотіли би побачити фільми? Фільми за мотивами книжок. Чи напишете самі сценарій, кому б довірили сценарій? Так, кіномистецтво найпопулярніше все одно залишається, да, і все одно кожен, мабуть, письменник хоче побачити свою книжку в кінотеатрі на екрані блакитно. Так, хотілося б... Розкажіть про ці, може, в цьому напрямку, як іде робити. Думала про це, звичайно, думала про це. Ось, не можу сказати, що аж так серйозно думала про це. Мабуть, треба про це більше думати і взагалі займатися цим, якщо от хочеш, щоб так сталося. Якщо брати свої книги, мабуть, найбільш такі для кіно підходять по той бік пам'яті і поліцейські детективи. От якось я більше бачу фільми, так? Коли приходить темрява теж, але там багато психології, це насправді важко було б написати для неї сценарій, так, щоб і передати задум книги, і так, щоб ця психологія лишилася, щоб психологія вбивці була зрозуміла, так, а не просто дивитися сюжет, як маніяк там буває. Тому ця книга мені видається більш важкою для фільму, для того, щоб втілити фільм. А інші книги, як на мене, вони якраз цілком підходять до фільму. Могло б вийти доволі хороше кіно. Давайте поговоримо про цю вашу. Розкажіть нам, поговоримо, хоч це так зацікавила ваша ця з новинок, коли. Не коли, а по той бік пам'яті. Да? Її називають українською готикою, українським горором, містикою українською. В рейтинги різні входить. Дуже цікава історія, які навіть, я так розумію, навіть нема в сучасній українській літературі останніх, 21-го, там, не знаю, останнього десятиліття. Розкажіть нашим читачам про що це, як це, на яку аудиторію розраховано, чи можна давати підліткам 12+. Стосовно підлітків, поставили в видавництві обмеження 16+. Хоча я бачу за своїм досвідом, читають діти і 12 років, так само, до речі, і коли проходить темрява, теж діти читають і 12 років. Мені розповідала якась дівчинка, вона входить в той самий спортзал, що і я. Каже, нам вчителька розповідала про твою книгу. Кажу, знаєш, хто їй розказав про твою книгу? Кажу, хто? 7-й клас. І вони там сидять і всі читають, і книга про маньяка. Тобто діти читають. Насправді я теж навіть і в 10 років, і в 8 років вже дивилася жахастики, так що, якось, якщо це під... Такий вік, що якраз не цікаво.
Так, якщо це з батьками, якщо батьки цей процес контролюють, я думаю, що нічого в цьому такого поганого немає. Головне, щоб батьки розуміли і знали, що їхня дитина читає або дивиться. Стосовно потребі пам'яті, як прийшла ця ідея, я дізналася про працю Пропа, дослідник казок, історичні корні волшебної казки, так? Волшебної сказки, це його праця. Ще початку, не початку, я би сказала, ну, нехай середина 20-го століття, десь так приблизно візьмемо. Дуже ґрунтовна робота. Він опрацював дуже багато казок, не тільки слов'янських, а і американських, австралійських, європейських, взагалі дуже-дуже багато казок. Я не знаю, навіть собі не можу уявити, скільки він прочитав тих казок. Але він ґрунтовно справді вивчив цю справу, і його праця тоді на той час зробила такий справжній фурор. Зараз послуговуються, всі, хто вивчає казку, обов'язково послуговуються цією працею. І так, коли я дізналася, що насправді є казка, що це насправді не вигадка, що це реальні цілком події, що казки розповідають, ми говоримо зараз про чарівні, так? Розповідають про ритуали, фактично про обряди, так, обряд ініціації, які проходили підлітки, тобто так, як саме для нас зараз, для того, щоб стати повноцінним членом суспільства, да, нам треба школу закінчити, ЗНО здати, ну і здобути якусь освіту, так, щось типу того. В той час теж таке відбувалося, але для них це було обряд ініціації. І він був дуже жорстокий насправді. Його проходили як хлопці, так і дівчата. Єдине, що для хлопців по одному, для дівчат по іншому, хлопців все було набагато складніше, страшніше. Ось, і коли я дізналася ці всі нюанси, я зрозуміла, що з цього має вийти гарний жахастик. Тобто зараз на казки я не можу дивитися так, як раніше. Якщо раніше мені так було приємно, та, там жили, були колись, там бабця і дід, там, наприклад, чи ще хтось, так. Ось, коли я вже чую це початок цієї казки, я розумію, що, що мені вже моторошно стало. Тому якщо провести певні паралелі, да, для чого цей обряд ініціації? Фактично, якщо брати хлопців, вони мусили його пройти, після цього вони ставали повноцінними членами суспільства, вони могли, там, наприклад, і племенем керувати, і одружуватись, так? Ну, тобто це вже справді дорослі люди. Але в чому заключався? Обряд ініціації завжди відбувався у лісі. Якщо ліс, така місцевість, да? Тобто, що характерно, це для, цей обряд був багатьох народностей, неважливо, чи це слов'янський, чи австралійський, чи ще якийсь. Він був справді по всьому світу. І якщо, наприклад, місцевість, де немає лісів, то принаймні якісь кущі десь там були. Так? Тобто вибирали щось типу того. Для нас, для слов'янських, це ліс. І відводили хлопчиків у ліс. Так брали хлопчика, от ми можемо навіть з казкою провести паралель, коли батько заводить дитину, хлопчика у ліс. Це вже це реальна подія. Якщо так уважно стежити за тим, як в казках, ніколи в ліс дитину, хлопчика не заводить мати чи взагалі жінка. Може стати ініціатором, та, забери цю дитину звідси, бо вона мене дратує, щось типу того, та, там вигадати якусь причину. Але ніколи дитину в ліс не заводить сама жінка. Тому що в реальності на обряд ініціації тільки чоловіки могли заводити дитину. І жінка під страхом смерті взагалі не мала ніякого відношення до обряду. Тобто брали хлопчика, заводили до лісу. В лісі лишали біля хатинки. Знову ж таки, можемо провести паралель, так, як в казці, да? Залишили, дитина лишилася в лісі, знайшла якусь хатинку на курячих лапках. От, і в хатинці відбувався цей обряд ініціації. Його проводила
конкретна людина, та, яка, якій дозволялося це. Так, починалося з того, як правило, що дитині мали, дитину осліплювали, тобто це могли там перцю в очі, да, або там ще чимось замазати, якимось щось, та, якоюсь речовиною, щоб дитина нічого не бачила. А далі вже в залежності від різних народностей там могли до вогнища підсовувати там опіки дитину отримувала, або там зуби передні вибивали, або там проб опіки. Так, це все реально. Тобто це то фактично, коли в касті там розповідають, що дитину баба-яга хоче десь там в пічку, так, то фактично це звідти взято. Проб, наприклад, описує одне із катувань, коли дитину підвішували під, на спині під шкірою ремень просовували, підвішували дитину. Тобто, фактично, ну, тобто, це катування. Ну, відповідно, що або дитина помирала, або дитина божеволіла, або дитина приходила до тями і жила далі. Відповідно, ті, які жили далі, фактично пройшли цей обряд. Так? І вони ставали дуже шанованими людьми. Для чого цей обряд був потрібен? Це типу, як вважалося, що дитина помирає, а потім народжується новою людиною. Тобто помирає, та, от коли вона божеволіла, це вона фактично померла. А коли вона вже повернулася до життя, вона ніби як стала іншою людиною. Ну, справді, хто не буде іншою людиною після такого катування, особливо, якщо це дитина. От. Діти потім додому вже не поверталися, їх відправляли в спеціальні будинки, вони називалися чоловічими будинками. Якщо ми в касті зустрічаємо, там, наприклад, великий-великий будинок, який стоїть посеред лісу, це оце чоловічий будинок. Як правило, його бачить Білосніжка, наприклад, да, бо там живуть гноми, семеро гномів, або там якісь розбійники можуть жити, або ще хтось, і ще хтось. Це все взято з реальності. От саме там, в цих будинках, відбувалася ініціація для дівчат. Це вже окреме питання, в принципі, в цій книзі розкривається таємниця, як це все проходило для дівчат, дуже специфічно. Ну, хто буде читати, той знатиме. Покажіть так? Ще обкладинку, покажіть нам, будь ласка, обкладинку, так в екран, щоб видно було. Так, видно? О, отак, отака червона-чорна, ліс, місяць. Ой, видно, 16 плюс. Видно, так, да, дякую. Ось. Така драматична обкладинка. Це так, і це фактично перше, це те, що ця історія, так, те, що казки – це реальність насправді, це те, що мене надихнуло на цей роман. Ось, і ще хотіла би сказати, чого назва по той бік пам'яті. В процесі написання я збагнула таку річ, що фактично колись люди проходили всі ці обряди ініціації. І я собі подумала, що якщо всі, значить, і мої предки теж. І коли ти розумієш, що воно тебе, ну, фактично, якщо це предки проходили, то воно тебе доволі так прямо стосується. Так? І від цього вже стає якось некомфортно, тому що ти знаєш, що твоїх, хай навіть дуже-дуже дальніх родичей, катували таким чином. І мені стало цікаво, є така річ, як генетична пам'ять. Частково є вчені, які підтримують цю теорію, є, які не підтримують, так? Але за цією теорією вважається, що людина вже від народження в ній закладена вся інформація, яка відбувалася з її предками. І відповідно мені стало цікаво, що було би, якби ми цю інформацію пам'ятали би свідомо? Як би було змінено наше життя, якби ми знали, чим жили наші от, предки, так, наші родичі фактично. Ось, і тому от і питання по той бік пам'яті, тобто що ховається по той бік нашої пам'яті, що ми насправді знаємо, але свідомо не можемо взяти це в свідомість, так, і
не можемо згадати і не можемо зрозуміти. Вже є деякі дослідження, да, за якими от стверджують, що наші ДНК несуть все-таки певну інформацію, наприклад, там, якщо людина має так, тривожність, наприклад, так, яка не пов'язана ні з якими подіями в її житті, тобто ніби як все добре, але от людина є тривожність. За даними науковців, ця тривожність може передаватися по ДНК. Ось, тобто, якщо предки переживали якісь дуже такі жахливі події, так, це все може відбуватися в пращурах. Ну, якщо брати Україну, це доволі багато причин для тривожності, як то кажуть, та, і голодомор, і війни, і взагалі, і якщо брати ще глибше і далі, то ще багато-багато різних причин. Ось. І, до речі, я це завжди показую на презентаціях в себе. Я не знаю, чи можливо таке робити так от онлайн. Півроку тому десь, може, ні, вже не півроку, вже рік тому десь, по BBC з'явилося дуже цікаве відео. Передісторія така. В 90-х чи коли, я не пам'ятаю точно, коли приблизно так, нехай там 10-20 років тому, так, було знайдено в Британії скелет. Ні, мабуть, ні, це було ще навіть давніше. Це, по-моєму, було на початку 20-го століття. Був знайдений в Британії скелет в Чедері. І за даними науковців, цей скелет визнали після досліджень найстарішим скелетом, знайденим на території Британії. Тобто, фактично, це ніби як найдавніша людина, яка ходила там, та, на території Британії. І дуже довгий час вони собі уявляли те, як виглядала ця людина, там, коричневе волосся, вуса, такий крупний чоловік, ось карі очі, там, да, от так воно, вони якось собі це все уявляли. А вже в наші часи, буквально недавно, вони провели дослідження з допомогою сучасних технологій і встановили, як насправді ця людина виглядала. Тобто, насправді, ця людина була афроамериканцем з синіми очима. Це так, насправді, привабливий чоловік. Молодий хлопець, як виявилося, 20 років. І ще навіть вони встановили, що ця людина не перетравлювала лактозу. Да, як то кажуть, іронія, да, іронія долі, якщо взяти чеддер, та, то фактично там той сир і був винайдений. І вони провели далі дослідження. Вони перевірили ДНК всіх мешканців села Чеддер, сучасних, так, і знайшли двох нащадків. Два нащадки досі живуть там. Ось. Тобто, наскільки насправді ці всі наші покоління пов'язані, тобто скелету 10 тисяч років, так, так візьмемо, да? Ось. І наскільки ці всі наші покоління пов'язані, ну, все одно це їхні родичі, та? І вони отримали змогу побачити, як виглядав їхній родич 10 тисяч років тому. Ось, тому це все, ці всі думки, так, як насправді от пов'язані покоління, як ці всі обряди пов'язані з нами сучасними, що насправді це не так, що от колись воно відбувалося, воно нас більше не стосується. Воно стосується прямим чином, так, абсолютно. Ось, тобто отак коротка історія створення цієї книги. Да, ой, мене да, дійсно цікавив цей жанр, дуже хочеться цю книжку прочитати. Так, в кого виникло бажання, можна замовляти на сайтах книжкових. Так, це видавництво нове, Вінницьке, да? Вінницький Дім Химер, таке нове. Так, може розкрити два слова буквально про цих людей дивовижних, які таке зробили? Заснували це видавництво Гранецька, це письменники, українські письменники, Вікторія Гранецька і Влад Сор, це подружжя.
півтора року тому на Хеллоуін, на 31 жовтня, вони заснували це видавництво, спеціалізується от саме на детективах, на горорах, на трилерах, на фентезі, так? Тобто вся така химерна література, тобто нішове видавництво і дуже гарний, як на мене, цей проєкт, тому що в Україні мало приділяється уваги, чи принаймні так, недостатньо, як на мене, поки що, от саме цим жанром і, зокрема, українським авторам, які пишуть в цьому жанрі. Тому що, якщо брати іноземних, так, багато друкується іноземної літератури в цьому жанрі. От, але в них мета видавати саме українських авторів. І цим це видавництво цікаве і унікальне. Фактично, от, так, коли в мене була ця книга на руках вже написана, і коли я дізналася, що є видавництво, засновується, яке планує займатися от саме цими жанрами, то фактично це видавництво, ця книга для цього видавництва. Так? От. І тоді я написала Вікторії Гребецькій, і вона подивилася вони мої рукописи, і було прийнято рішення друкувати цю книгу. Ось. Це в минулому році, да, вона вийшла в 19-му році, ваша ця книжка, да, ви вже був тур, да, презентації по Україні. Так, був тур і на книжковому арсеналі я її презентувала, і на Львівському форумі, і був тур весени по Україні. Ось. І, в принципі, цієї весни я планувала з книгами їхати в тур, але от якось ця весна зовсім інша. Зовсім інша, це правда. Тут у нас ще є питання. Як ви ставитесь до жінок-антигероїв? Як, наприклад, у Гіліан Флінн «Загублена» та інші її твори, можливо, нам потрібно більше жінок-лиходійок, адже антигерой – це частіше за все чоловік. Яка ваша думка з цього приводу? Знаєте, мені дуже, мені дуже подобається, коли людину зображають як героєм, так і антигероєм. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Якщо брати от саме питання антигерой-жінка, ну, мабуть, справді цього мало дуже. Це, мабуть, все наше патріархальне таке суспільство, де більше роблять, більше звернено увагу на чоловіка, так, що в кіно, що в книгах. Я думаю, воно потрібно робити жінку антигероєм. Взагалі, мені дуже подобається варіант. Насправді, люди, будь-яка людина має в собі позитивні, так і негативні сторони. І мені дуже подобається, коли це так і зображається. Не так, оце от дуже хороша людина, і все, і от вона от просто ідеальна, да? А це от дуже погано, і все в ній погано. Насправді, в нас є оці темні і білі сторони, так? І мені більше подобається, коли от показують от саме оцей нюанс. Коли є і темні, і білі сторони, так? Тобто, ну, наприклад, у мене це поліцейський детектив, там головний герой Єгор Скляр, слідчий. Я могла його зобразити, і спершу навіть так думала, дуже таким позитивним, так, що він такий от дуже крутий, що він всі вбивства розкручує, що він там і хороша, як людина, і все. От. Але мені не захотілося. Він в мене доволі вредний, я бачу по відгукам читачів, він дратує в плані свого характеру, тому що він доволі егоїстичний. Він мізантроп, він... І що в ньому ще погано, в ньому його особисті переживання часто впливають на його роботу. Він то вбивство всі розслідує, та він знаходить вбивцю врешті-решт, все як потрібно, але тим не менш я показую його як живу людину, яка має свої проблеми, яка не є ідеальна, але разом із тим є погана. Тому що багато читачів вважають, що він дуже негативний. От. Там в мене є і персонаж жінки,
власна Коваль, вона там позитивна, до речі. Так, треба подумати про антигероя жінку. Ось, треба подумати про це. Якусь маніячку, да? Дякую. Так, ще в нас тут питають, кого ви з сучасних письменників читаєте, з ким ви з письменників товаришуєте, дружите із нашої сучасної української літературної тусовки. Як вам там не скучно в Рівному жити, бо все так культурне життя вирує там, не знаю, в Києві, у Львові. От як там у вас в Рівному з цим справи? Ну, зараз, якщо брати в Рівному, ми товаришуємо з Аллою Рогашко, вона теж з Рівного, і ми часто зустрічаємося, часто ходимо на каву. Якщо брати інших авторів, то це, наприклад, Оксана Сейко зі Львова, або навіть Вікторія Хренецька, так ми і по роботі, і так товаришуємо. Ось, якщо говорити про насичене життя літературне, звичайно, воно більш насичене в Києві і Львові. Я люблю Львів, насправді, більше. Я нічого не маю проти Києва, мені дуже подобається, він дуже красиве місто. Ось, але Львів для мене це все-таки більш моє місто. Я завжди туди залюбки приїжджаю, і якщо в Київ я приїжджаю, як правило, по роботі, то у Львів я завжди приїжджаю не тільки по роботі, а й до друзів, а й і просто погуляти, і таким чином. Ось, ну, насправді, якщо відбуваються якісь справді важливі події по типу Арсеналу чи Львівського форуму, то завжди можна поїхати, це якби зараз не проблема. Якщо не вважати, не зважати на карантин, ну і взагалі, коли він закінчиться. Ось, я дуже люблю подорожувати, і мені дуже приємно відвідувати різні міста. Неважливо, і в Харкові я їздила, та, і в Ужгород. Тобто, я пам'ятаю, у мене був тур, коли проходить темрява, то в мене була презентація в Ужгороді, а через два дні в Харкові. Тобто мені довелося їхати через усю Україну. В принципі, в Рівному, да, воно може в якійсь мірі нудно, тому що це не так насичено, як у Львові чи в Києві. Але за бажання це все можна виправити. Можна поїхати, в принципі, в будь-яке місто. Але не зараз, да? Зараз ми сидимо вдома. Так, що у нас там ще запитання з'явилися? Нібито кого читати? Про переклади. Чи вже якісь там є у вас щодо плани щодо перекладів вашої літератури іноземними мовами, якісь, може, пропозиції чи в цьому напрямку? Ще, крім того, що ми знаємо, що ви перекладач, фахівець, спеціаліст за освітою англійської, німецької мов, тому це вам може ближче, близько, як звучатимуть ваші твори іншими мовами. Планів нема, насправді. Я знаю, що я могла би все-таки взятися і перекласти навіть сама, але... Чесно кажучи, мені дуже нудно перекладати мої твори. Я пробувала, починала і розумію, що мені набагато цікавіше писати. От, тому якби знайти перекладача, який би взявся, я би віддала ці твори для перекладу. А сама, я дуже сильно себе за це сварю, тому що я розумію, що насправді я як автор мала би більше спілкуватися з читачами, більше проводити якихось зустрічей. Я більше люблю писати. І останнім часом себе дуже сварю за це, тому що треба це якось виправляти. Ну, зараз з'явилася можливість онлайн-презентації, то, мабуть, це якраз буде вихід з цієї ситуації. Да, сьогодні в нас такий дебют, да, для Ксенії вперше, для нас тут це новий досвід. От, ну, як каже Андрій Кокатюха, що в нас в Україні
свою книжку просуває це сам автор, що у нас автороцентрично все-таки ринок, і що просто видати книжку і забути про неї, там віддати в книгарню, так не працює, що треба дійсно знайомитися, показувати себе, вести соцмережі, да, постійно щось там, якісь сторіс, Фейсбук, Інстаграм, не знаю, Тік-Ток, всі оці нові технології, хоч якби це важко і не було, і затратно, але все це треба робити, правда? І як ви з цим всім даєте раду з соцмережами? Я стараюся робити якийсь пост хоча б один-два на день, робити якісь сторіс. Інколи лінуюся, але часом, але переважно я себе вже до цього привчила. Ось, що хоча б на Фейсбуці чи в Інстаграмі треба бути публічною людиною. Ось, за TikTok зараз планую взятися. Тись якраз от я був час на карантині, я там зареєструвалася, вивчила цю соцмережу, що до чого, і, можливо, буду навіть робити якісь відео якраз для TikTok. Да, карантин нас всіх тут змусив якось діджиталізуватися більше. Да? Країна в смартфоні, як було заявлено, все це працює. Так, якщо ще є якісь питання, зараз глянемо. Нібито вже нема. Ми вже з вами всі дякують. Дякуємо вам всім, наші любі читачі, глядачі, за активність. От, вже наша годинка спливла, вже не будемо більше затримувати Ксенію. Подякуємо Ксенії за чудову, дуже цікаву розмову. Бажаємо творчих успіхів, перемог нових на всіляких конкурсах. А ми від себе хочу додати, що ми як бібліотека все-таки от нам бракує справді жіночих детективів. Оце така лакуна в українській сучасній літературі, що навіть важко передати. Приходять читачі і беруть російських цих знаменитостей, які, не знаю, ні з числа, у них просто там, не знаю, по 20 книжок, Марініни, Полякови, Платови, Донцови, Вільмонти і так далі, тому подібне. Кажуть, ну а що нам почитати українське? От нема і все, на пальцях отак от перерахувати. Тому нам треба якось цю лакуну заповнювати активніше. От Ксенія у нас одна з таких детективщиць, про яких так високо відзивався і Кокотюха, і В'ячеслав Васильченко приходив до нас з презентаціями своїх книжок, теж про вас згадував. От, тому нам потрібні жінки в детективі, бо люди хочуть це читати. От, наше рідне, українське, своє, і про наші реалії все-таки, не про чужі там запорєбрікові, а про наші. От, тому ми чекаємо від вас нових книжок. Дякую. Цікавих і моторних, і всяких. Спасибі, Ксенія. Сподіваємось, що ми зустрінемося таки з вами вживу якось в нашій затишній бібліотеці імені Павла Тичини, Дніпровського району, міста Києва. У нас тут чудово оновлений бібліохаб. От, купа всього цікавого. Тому запрошуємо всіх вас, глядачі, читачі, приходьте. Ми вже працюємо, обслуговуємо читачів в карантинному режимі. Видаємо книжки, читальні зали поки що у нас закриті, але книжки ми видаємо, обмінюємо книжки. Все, будемо прощатися. На все добре. Дякуємо ще раз вам. Будьте дякую. Всі здорові. До побачення. Вітаю, всім до побачення. Дякую, що приєдналися. Все, відкриваю.